Вітаю! Сьогодні хочу дати відгук про свої мотоботи фірми Gaerne. Моделі SG12, якими я володію вже понад 3,5 роки, розповісти вам про всі її плюси та мінуси. Але перед цим давайте звернемося до історії бренду Gaerne та з'ясуємо, з чого все розпочалось. У далекому 1930 році в багатодітній родині італійського фермера народився хлопчик на ім'я Ернесто. Його батько розумів, що їхньої землі на всіх не вистачить, і наполягав, що хлопцю потрібно навчатись якомусь ремеслу. То було скритні часи для родини, яка не могла собі дозволити. Одного разу він спросив майстра, чи може один з його синів прийти до нього в магазин, щоб допомогти та навчитись ремеслу. Ось так наш Ернесто потрапив у майстерню та почав навчатися у свої 13 років. Вже через 3 роки він влаштувався працювати на фабрику, яка виробляла військове взуття. На фабриці він працює по 10 годин та ще 4-5 годин працює вдома на себе. Поступово люди почали замічати якість та майстерність його роботи. Так поступово його бізнес починає зростати. Вже в віці 32 роки Ернесто створює свою власну компанію, де працює лише 2 працівника – він сам та його брат. Чуть пізніше він бере в компанію ще свого зятя. Відпрацювавши 1 рік, компанія змінює назву, яка вже нам всім відома – це Gaerne, яка складається з 2 слів. Це «га» означає газола, це прізвище, та «ерне» – ім'я Ернесто, скорочено. Від початку його компанія виробляла спортивне взуття для походів у горах. Але вже в 1975 році один з його синів, який займався мотокросом, попросив Ернесто зробити пару чобот для мотокросу. В той час чоботи для мотокросу були схожі на чоботи для походів. Через деякий час друзі та навіть конкуренти його сина стали приходити до Ернесто за чоботами для мотокросу. Так чоботи стали дуже популярними. Якось у березні 1975 року син Ернесто катався на велосипеді та помітив фургон, що їздив вулицями міста з написом «Віва Монтеса» на боці фургона. Син Ернесто знав, що Віва Монтеса – відома іспанська мотоциклетна фірма. Водієм був містер Клод Ренардс, бельгійський імпортер марки Монтеса. Це випадкове знайомство перетворилося на зустріч, а потім на бізнес-замовлення на аж 400 пар взуття. Після цього компанія виходить на новий рівень, який вже ми з вами знаємо. Але давайте будемо закінчувати з історією та перейдемо до нашого часу та роздивимось модель SG12 уважно. Виробник каже нам, що ці чоботи означені наступним. Перше. 2-ступеневою системою шарнірів, де верхній шарнір закріплений жорстко, що дає сильну бічну підтримку, в той час як ковзаюча пластина утримує верхню частину ноги у твердому та вертикальному положенні. Другий шарнір закріплений на ковзані, що дозволяє нозі райдера відчувати себе природньо, а у випадку зриву шарнір буде опускатися та поглинати удар. Друге. На внутрішній частині чобота знаходиться абсолютно нова гумова накладка Grip Guard, яка забезпечує щеплення з мотоциклом та захищає ногу від температурних впливів. По-третє, це передня пластина, яка захищає гомілку ноги. Ця термопластична пластина має анатомічну форму для ідеального прилягання. Якщо вам це замало, можна викрутити 3 гвинти та збільшити отвір, щоб розмістити більш велику ногу або наколінник з ногою. Система застібок – це 4 легкі алюмінієві застібки, які кріпляться до спеціального ременя, який регулюється. Це перевірена часом система, яка забезпечує надійне та швидке вдягання та знімання чобота. Внутрішня тканинна частина чобота виготовлена з нового дихаючого матеріалу, який називається акронус. Він еластичний та не пропускає пісок та сміття всередину чобота. П'яткова чашка була спеціально розроблена для поглинання удару ззаду. Також на ній ми можемо побачити напис фірми-виробника. Нова конструкція має більш тонку форму в області пальців ніг для кращого відчуття важеля перемикання передач та елементів керування. Накладка на носок була вироблена та посилена зі спеціального матеріалу. Для підошви використовується спеціальна протиударна гума. Усередині чобота ви знайдете абсолютно нову устілку, яка була спеціально відформована для правильної підтримки стопи. У задній частині устілки використано новий амортизуючий матеріал, а в передній частині конструкція була зроблена таким чином, щоб дозволити нозі вентилюватися.
Нещодавно було випущено нову модель для ендуро змагань, яка, на мою думку, нічим не відрізняється від звичайної моделі, окрім нової підошви, яка має виражений агресивний протектор для слизької поверхні. Ну як же можливо було забути про Грехема Джарвіса і спеціальною моделлю, яка нічим не відрізняється від звичайних SG-12, окрім написом з ім'ям гонщика. Ну а тепер давайте розглянемо уважно мої чоботи. Як бачимо, за час володіння нічого страшного з ними не трапилось. Так, трохи зносилася підошва, яка, до речі, має звичайний неендуро-протектор, що не заважає користуватися чоботами. Треба виконати заміну металевих накладок на носку. Звертаю вашу увагу, що останні 1,5 роки я практично не пропустив ні одного тренування. Тобто навіть у зимові місяця я використовував ці чоботи, а це, до речі, в снігу, при низьких, а іноді мінусових температурах, коли пластикові деталі становляться ламкими. У лютому в мене порвалася одна застібка від того, що зацепився за дерев'яну колоду. Загалом я не можу нічого сказати поганого про чоботи. Система вентиляції працює дуже добре. У спекотні літні тренування нога не сильно страждає від температури. Захист тут топовий, спасав мою ногу не один раз та витримував усі удари. Планую знайти майстра, який зможе виконати заміну підошви. Планую поставити підошву від ендуро моделі. Все, дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайки.